Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Фабро. Сьогодні я був на заводі Тетра в місті Харків і їздив по сітку, проволоку. В принципі, відео я вам попередньо показував, там пару днів раніше. І заодно заїхав до нашого знайомого Олександра Харченка. Всі ви його знаєте, ми також в нього були вже в гостях. А це я заїхав, мені потрібно взяти ще в нього листи алюмінієві. Ви всі знаєте, він їх продає. Зараз покажу, він мені там десь рахує їх. І ще у Сашки є інкубатор, тому мені це дуже цікаво. Для матководства потрібно, хочу заїхати, як то кажуть, вирішити всі справи. Так що кому цікаво про інкубатор, може щось ще в нього там надивимося, то приємного вам перегляду. Так, я як завжди з порогу. Сашка, привіт для Ютубу. Ти рахуєш? Да. Скільки вже нарахував? 16, 17, 18. Чуєш? Ну, 15. Це знову буде реклама листів. Саня, друзі, в кого, кому потрібні алюмінієві листи, в Сашки все є. Воно такі, Сашка мені великі рахує, а ось маленькі. Саня, коротше, бросай, бо люди це знають. Опять потім привізе считати. А, потім, нічого, ладно, порахуєш. Пішли для наших глядачів, покажеш нам інкубатор, який в тебе є класний. Бо я в тебе вже в гостях був декілька раз і не разу ти мені якось не показував. І, в принципі, не показував нам, чим ти там медогонку і так далі. Ну, що ж тобі, всі секрети. В цьому, як то кажуть, приміщенні ми не були. Ні, ще. Це взагалі був погріб, і я його просто обложив зверху. Ми тут 4 роки. Ага. І стараємося навести порядок, але поки не дуже, тому що все на одні руки. Ну, коротше. Я зрозумів. Так, давай. В тебе тут світло включене. Срач трошки, Вань. Дивись. Зато, Сань, давай будемо так. Трошки срач. Ні, це як є. Це робочий процес. Давай сразу, я хотів інкубатор вже побачив і побачив оцю штучку. Що це за таке? Дивись, тебе? Це кремовалка. Для крем-мед робить? Так. Да. Це ти сам зробив, чи що це? Це Саня Хоменко заїжджав до мене позавчора. Вони їздили міняти машину. Да, я бачив відео на ВВ-100. Да. І я його попросив завести. Він до мене, коли на обльотник приїжджав літом, обіцяв привезти, але якось він забув. А тепер привіз, я просто попробував пару раз крем-мед, і мені він дуже сподобався. Ну, бачиш, людина зробила саме. Тобто це Сашки Хоменка. Да. Мотор, редуктор, автоматика з таймером, 15 минут мішає, 45 минут стоїть. Угу. 15 минут мішає, з нержавійки все. Бак з нержавійки, да, і там лопасті. І піднімається, я так дивлюся, це все їздить вверх-вниз. Піднімається. Це щоб можна достати було. Да, без проблем, вверх підняв, витащив, і там, допустимо, стоїть. Круто. А це, не знаєш, Саша Хоменко сам робив, да, чи йому хтось робив? Вони там вдвоєм ще з одним Саша, я знаю, що робили. А він може зробити, наприклад, мені на замовлення? Ну там чи комусь. Не, ну, для цього не знаєш? Ти знаєш, що у нього хазяйство велике. Я знаю, ми ж відео було, друзі, відео подорож пасікам України, ми були у Саші Хоменка. Тому, в принципі, цього ти не показував? Цього ми не бачили. Нам цього не побачиш зараз, бачиш. Ось ми в тебе вже були, а ти не показував нам оцю штучку. Так, друзі, закінчуємо за цим кремувалкою. Це ти взяв зробити крем-мед чи просто зробити? Я мед продаю в розницю в основному. Угу. По Харкову, так? Да, в Харкові. У нас є 14 точок. Це в основному овочні лотки, де ми фасуємо по баночкам. Там в сусідньому поміщенні, у нас півпоміщення зафасовано баночок меду. Ми розвозимо, і в розницю він торгується на цих. І я хочу попробувати зробити з новим, новий вид того, що все-таки удобні. Тобто ти хочеш додати позицію? Ти мене попросив на українській, але мені якось... Ні, ти розмовляй так, як тобі зручно. Це я для себе. Не ти дуже. Розмовляй так, як зручно, на мене не переключайся. Я ось ще тебе побачив, це ось тої коробочки. Це ти це я для матководства? Так, да, для матководства. Береш отак. Номера навіть є, чи що? Ні, номер це коробки на производстві, де я заказую, то тобі воно... Ну це ти не сам робиш, це ти десь замовляєш. Це я замовляю коробки спеціальні, ложиш сюди, і сюди влазить 20 моток. Раз, два, три, чотири, скотчем клац і відправ. Маленька,
Есть тут зразу. А даси ж мені одну-дві штучки. Звісно, дам, я підивлюсь. Пачку дати. Вони... Та ну, пачку не треба, ти ж замовляв для себе. Допустим, на новій пошті коробка скільки стоїть зараз? Ну, гривень 8? Ну, смотри, яка. Ну, маленька 6, така. Да, там 6 гривень, від 6 гривень. Гривень. А це 2 чи 20, чи щось таке. Ага. Короче, і картон плотний. О, друзі, дивіться, що я знайшов. Це бачите, Фабро. Під Фабро це... О, дивіться, друзі, тут є навіть мої щось, пилок. Це пилок мука. Да, да, да. Це для канді, так ти взяв? Ні, не для канді. Всі пользуються соєвою мукою там, або ще чимось на весняний розлив. Гірчицю, так, перець так, мішають. Я беру кришку Фадієва вулика. Так. Перевертаю і висипаю оцей пилок, вони його розбирають. Так, ну це мука вже готова. Вони нічого. Його розбирають за... 20 минут, ну, просто. Я зрозумів. Ну, на що нам? Зачем нам просто... Друзі, ну якщо що, у мене вже закінчилось, так що в мене нема. Вже мука закінчилась. На що нам просто якусь давати сою чи щось іще, у нас є натуральний продукт. І... Так, ну це добре, давай не будемо про цього Фабро, він і так надає вже всім. Розкажи ось мені. Дивись, взагалі старий, я тобі покажу з того. Тому що всі це з нового. Мені, друзі, це відео я знімаю в першу чергу для себе. Ну, вирішив зняти для вас, ну, тому що мені це дуже потрібна річ, і я думаю, може багатьом. Тому... Примітивне, взагалі, примітивна річ. Так, це в мене отак, ну, давай сюди. Отак воно в мене було раніше. Це ти сам робив? Так. Да. Це воно в мене було. Це ящики колись купували ми з хлопцями в Харківській, ми тут щось перевозили, ліки чи щось таке. Два ящика я скрутив, поставив дві рамки, послідовно, наче називається воно, щоб ящик одна згорає. А, це ти не сам склеював, це ящик в тебе був з-під чого, це я зрозумів. Я два склеїв і ти все. Їх склеїв. Він був готовий ящик, там 170. Так, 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 так. Дві лампочки з'єднуєш послідовно, по-моєму, називається, я просто не електрик. Якщо просто так, одна так. Згорає, друга ще робить, поняв? Ну, якщо щось таке, що... Кулер на 220. Кулер з цього, з комп'ютера? Не з комп'ютера, це просто витяжний кулер на 220. Ванночка, для ванночку заливаєш воду, ложиш сіточку, сіточку, щоб краще влага була. І сюди без проблем ставляться рамки. Отут я... Тобто... У мене є отут одна крайня рамка, вона глуха, щоб ну, світ не, тобто, тепло не світило на ближайші моточники, поняв? Тобто йде нагрів від лампочок, а да. Вологість йде сама по собі, з води береться. Да, ну, да, і да, кулер це все розганяє. Це отак воно примітивно, без датчик? Проблем. Датчики, ось тобі один бо датчик, він ж... просто тут висить постійно на рамці, за рамкою він висить, поняв? Да. Щоб виключалось, коли воно тут тепло тільки нагнало, лампи оці, і воно зразу виключається. А це ось ще один датчик запасний, ну, щоб їх, допустимо, зрівнювати. Комплектуючі китайські чи китайські що? Комплектуючі, провіряється все так. Отаким нашим. Ось датчик теж стоїть, а він і зараз показує. Батарейки стоять там. 70. Ну, провіряється таким нашим совєтським прибором. Ну, щоб воно да, було да, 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 да. І відповідало безпеки. Дійсності, короче, так? Все воно робило, все працювало, поки об'єми не збільшилися. Обичний термо. Ага. Поняв. І що, все, ніяких проблем не було? Ніяких проблем не було. Ну, тільки, звісно, коли світло виключають. Ну, у мене безперебойник ізначально був. Угу. Сперва такий маленький, як бачиш, на ринок акумулятора. Потім я купив для котла додому на 2 акумулятора по 7,2 ампер. Так. На той інкубатор, якщо виключається на новий, хватає його на 2,5 часа. Ну, зараз я розкажу. А що він вже не годний чи що? Годний, це він тут для... Це, взагалі, він стоїть... дивись, в мене як. Я кожні два дня відправляю маток. Угу. Я маток плодних відбираю, щоб вони там не валялись десь по коробочкам. У мене є спеціальна рамка. Так. Я її сюди вставляю, цей інкубатор. І... Угу. При температурі 27, поняв, 28 піддержує, ну там воно рідко-рідко включається. Я храню матки до відправки. Ага, тобто і канді матки, не тече, так. І це вже якби для хранення стався інкубатор. Так, подожди. Так. Потім тебе це став не влаштовувати. Маленький він, Ваня. Я ну, взагалі, не влаштовувати. Чесно, да, якщо чесно, я дуже не довіряв цим віщам, угу. Поки, ну потім мені просто прийшлось, тому що коли тебе... Об'єми ростуть, тобі треба якось, ну, ти представляєш, що в тебе, допустим, там в 5 воспіталках стоять маточники. Не дай Бог, що десь, ну, якби забув, завтикав. Так, я зрозумів. Потім, ти знайшов чоловіка, чи ти сам робив? Ось я просто ні, бачу. Ні, да. Як ти знайшов, хто тобі? Балакали ми в групі Бакфаста. Хтось підняв тему за інкубатори.
Я пощупав тоді на виставці Буровіцького інкубатор. Ну, він класний, але дорогий, по-моєму. Да, це ж що дорогий. Дорогий, я просто якби в шоці був від ціни. Потім Йобака на каналі бачив інкубатор. Угу. Великий, ну якби, не знаю, мені кажеться, що такий мені не нужен. Я не за те, що він поганий, я його не пользувався. У Ізмайлова побачив, угу. У Оліника побачив. Да. І ще щось я побачив, не пам'ятаю. А потім в групі Бакфаста в Вайбері людина там почали якби дуже обсуждати. Ну, цю тему, так? Да? Да, да, да. І я з цим Сережею познайомився, почали спілкуватись, слово за слово. Я збирався робити сам, повністю сам, тому що, ну, сам типа, зробиш. Типа такого, як ти було, да, тільки, ну, може більше. Я просто думав, що він дуже примітивний, але він ніфіга не примітивний. Тут стоїть, як тобі сказав, плата управління, ось вона, де показується влада, ну, там багато настроєк, дуже багато. Угу. Плата управління стоїть така, контролер на 12 вольт, він взагалі розчитаний на 220 і на 12 вольт. Це, угу, для мене дуже важливо, тому що, не, угу, дай Бог що, у тебе маточники, ну, тобто, ти десь пішов, світ виключили, а маточники застигли. Ну, так, так, так. Собственно, слово за слово, і договорились, що Сережа мені зробить цей інкубатор. А ти можеш сказати, що це за Сережа? З Одеси. Я то собі і так знаю в тебе. Я, можливо, чи людина... не потрібно людям це знати? Нічого, потрібно. Він, я знаю, що почав робити їх. На продаж, так? Да, він дуже багато набив шишок, він сам з електронікою зв'язаний в своєму роді, mm-hmm, діяльності, так? Да? І шишок набив багато з ним. Я ізначально позвонив йому і сказав, що мені потрібно, щоб було в інкубаторі. Це запасний, питання, щоб було від 12 вольт, да, можна було переключити. Тобто 220-12. Да, запасний істочник питання, щоб влага хорошо робила, і сигналізатор я просив, якщо виключається 220, щоб, да, я чув, що сигналізує. Угу. І все, наче, по-моєму. А він ще де запропонував, і ще є у нього така функція, як продук. А давай я, наверное, наниз спустю. Давай наниз, і я заодно покажу. Зроблено воно з ППС Summer, правильно? Ну, ППС. Екструдований пенополістирол. Дивись, отакий інкубатор. Так. Тут все уголки прикручені. Два уголочка направляючих. Так, куди алюмінієві рамки, голки, да, прикручені на саморізи ППС. Так, да, куди ти ставиш рамки? Так. Підсвітка. Включаєш підсвітку. То підсвітка, ага, діодна. Тоже удобна штука. Тому що коли тобі потрібно подивитися, чи вийшли в тебе не плітки, я рамки, які повинні виходити ось-ось, угу, ставлю з краєчку. Я так прийшов, тобто, заглянув. Криша в тебе все закрита, все ти закрито, нічого, так, не відкриваєш, а кришку оцю оп, да, і тебе видно. І температура не падає, нічого. Там 13 липується. Я розумію, що там через 3 часа в мене ж повинна йти в ящика пчелу доставати, і я буду засипатися там. Це стекло? Орстекло, так. Орстекло, да. Тобто, не відкриваючи, температура не падає, ти просто, да, подивився. Да. Якщо не треба, закрив, правильно? Да. Так. Всі хлопці, коли балакали про, mm-hmm, нагріваючі елементи, казали, що дуже важко підібрати для інкубатора нагріваючий елемент. Чому? Тому що, тобто, допустимо, лампочка оця, да, старого, mm-hmm, інкубатора, вона нагрілась, виключилась, а ще після цього, як вона виключилась, ще, допустимо, вона дає тепло. Mm-hmm. Це дуже, якби, недобре для інкубатора, тому, mm-hmm, що пригає температура. Тут є отака заслоночка, ти нею трошки регулюєш, ну, тобто, влагу, можна так сказати. Ну, я отак, як взяв, отак воно стояло. Ванночка, в яку ти воду наливаєш раз там у 10 днів, у цей свій. Я наливав через кожних 2 дня, так, а тут кожні 10 днів. В ванночці стоїть кулер на виду. В самій ванночці? В самій ванночці стоїть кулер. А ми його ніяк не можемо, да? Там не видно? Ну. Ні, чому ми можемо достати? Ні, не тягай, не треба, я все. Я... Бачиш? Подожди, ну воно дуже погано видно. Можливо, ну, це отсюда... ванночка в мене, там була лучша ванночка, але я її поламав. А, все, поламав. Я побачив, глазами поламав. Я її поламав, а цю зробив чи-чима проще. Стрейчем замотана вона і кулер стоїть, все. Тобто, а стрейчем заматується, щоб дуло через кулер, да, саме? Так, щоб тільки через кулер виходила влага. Ага, зроблено. Так. А нагрівається як? Ось графітовий шнур графітовий іде шнур по днищеві. Ну, це якби
Він їм небагато... Ну, це нагрівательний. Небагато бере енергії, допустим, да, і економічний, і швидко нагрівається, швидко стилає. Через шнур нагріває. Да. Отут ще він мені посовітував положити 4 баклажки. Ну, я так вже догадуюсь, для чого. Акумулятори тепла, во-первых. Так. І, во-вторых, він же ж легенький. Ти, так, як його, допустим, тянеш рамку, десь воно зачепилось, ти весь інкубатор можеш підняти. А все, так, я зрозумів. Ну, в принципі, і вес, і акумулятор тепла. Основне — це акумуляція. І вдруг чого воно, да, підтримує. То що виходить? Видувається влага, і тут два кулера, оці, бач? Щас, вони дують на цю влагу. І через оці... Вниз. Да, вниз, вони. Вниз вони дують. І через оці отвори в інкубаторі постійно ганяє... Я зрозумів. Туди і знизу йде теплий, да, теплий повітря, йде до, да, маточників. Якщо, допустим... А це на витяжку? Да. А це витягує? Якщо якийсь температура або влага превисила трошки твоїх указаних параметрів на контролі. Так, так, так. Включається продувка. Продувка. Тобто ти не запариш і не загрієш їх ніколи. Так, то автоматика сама вирішує, що якщо дуже жарко, да, ось оця вона, друзі. Виставляється. І ну я ось після твого відео, напевно, я виставлю теж відео про нього там, де в сезоні я з ним працюю, щоб круто люди бачили, як воно робить. Тобто, розумієш? Ну тут воно, так, вже. А це що? Це отвор для заливки води, нічого не потрібно туди доставати. Тобто просто взяв, залив. Взяв, залив. Тут була в мене ще така лієчка маленька, приключена, десь вона випала. Отак все виглядає. Так. Ще дополнительний, я забув тобі сказати, ще дополнительний істочник нагріву. Так. З, блок питання на 12 вольт. Угу. Ну, це ж контролер, ну, реле, яке переключає з 12 на 220. Ого, там все не все так просто, якщо подивитися. Не там... все так просто, ну, все на самом ділі, що може поламатися, це тільки блок питання і оця... Я зрозумів. Ні, ну, я особисто сам таке не зроблю, бо там куча проводів, я вже бачу. Ну, що... на самом ділі, я... в мене була маленька проблемка, там релюшка, китайці написали, що 10 ампер, так, а вона внутрі 5. Я перегрілась в мене, я її зрозумів. Ну, опять же, бач, релюшка перегрілась, інкубатор автоматично перейшов. Тобто релюшка вийшла із строю. Mm-hmm. Ми її замінили, потім я весь сезон доробив, все нормально було, проблем ніяких не було. Воно перейшло через контроль на 12 вольт. Тобто в мене, да, ще акумулятор стоїть дополнительний 60 ампер, так, запасний від істочника. Тобто, що в мене виходить? Якщо в мене виключається світ, в мене... як він називається, безперебойник починає пищати. Uh-huh. Він мені каже, що нема 220, але інкубатор продовжує ще робити. У мене ще на 2 часа з тими двома акумуляторами є время, щоб інкубатор виключати. Коли безперебойник повністю ми вже висосали, да? Uh-huh. Переключається він сам на 12 вольт. Стоїть, uh-huh, акумулятор. І цього ж акумулятора ще хватить на сутки. Тобто ти нічого з маточниками не случиться, і в тебе... Круто, чуєш? Я зрозумів. І це, напевно, буде основне запитання. Скільки оце воно коштує? От скільки ти віддав? Якщо це, знову ж, не секрет. По-моєму, воно стоїло около 8 тисяч. Ну, по-моєму, цей контролер там і це все матеріали там тільки... Ну, я зрозумів, оце дороге тут, не пінопласт, а оте якраз. Так, да, так, да, да, електроніка. Поэтому... В районі 80, ну, в залежності від розмірів, плюс, я так розумію. Кулера там, вони без підшипника, по-моєму, наче називаються, такі, щоб довго служили. Тому що той, що на влагі, допустим, він може, ага, ну, щоб не клинив, вони хороші. Ну, воно того стоїть, Ваня, того, що... тебе багато, дуже, ти дуже обезопасен, понимаєш? Тобто я ні разу, я чесно тобі скажу, я його привіз, я сперва одну рамочку поставив. У мене місяць він робив, по одній рамочці я ставив, тому що, так, ну, якщо партія... Так, так, ну, щоб а не потом, запортачити, як да, ти кажеш. А потім случилось там трошки гори, я на глазах побачив, як неплітка залізла у воспиталку, ага, де в мене стояло 6 рамок. Да. На сохранення ось-ось повинні були вийти маточники. Ну, у кожного свої, так, там, так, так, нюанси. Ну, я їх швидко забрав, сюди вкинув, і з того дня, з июня місяця, вони почали, він почав повноцінно робити, не виключався до самого сентября. Ага.
Без проблем. Ну, я зрозумів. Тобто, до цього ще всього нужен акумулятор, в принципі, було б непогано. Ну, і безперебойник. Щоб... Ну, безперебойник, це вже, якби, дивись, безперебойник, це моє, він в мене був. Ага. Того я його задействував. На самом деле, тобі безперебойник не нужен. В тебе 220 пропало питання, він мгновенно перейшов на акумулятор. Все, я зрозумів. Безперебойник, це в мене просто, Сережа сказав, що я поки не знаю, як зробити сигналізацію. Щоб сигналізував інкубатор, що немає світу, так, так, 220 так. Немає. Тому він, я зробив собі, мені дуже важливо чути, що пропав світ. І... Так, а що ми контакти Сережі оставимо під відео? Бо це ж будуть питати... Без проблем, він відкрита людина, зі всіма спілкується. Ну, якби... Тобто можемо ставити сміло. Так, да, і плюс, ж, дивись. Тобі треба, там, ну це вже там на кранях, да, 12 вольт, ти його взяв за акумулятором і повіз, куди тобі треба. Ну це вже так, так. Якщо комусь щось треба. Круто, ні, я зрозумів, ну мені сподобалось, я давно хотів, я в принципі спілкувався з Сережею, він був трошки зайнятий, але ну хотів вживу подивитися, так що я заїхав до тебе. Вась, дивись, чим удобно, в мене, допустим, заказ на неплотки. Неплотки, ну, почали з вечора лупитися. Ти не ждеш ні то ніякого утра, ти вечірком спокійно сів в своїй кімнатці, достав рамочку, так, так. Помітив їх спокійно, це все в тебе, не треба йти ночі відкривати, пішов, ну, я зрозумію, вечір. Так, ти знаєш, так. Що сезон це, я часто її прививаю, я взагалі прививаюсь по вечорам, так, так. Привик я, тому буває, получаєш за те, що відкриваєш. Круто. Круто, Санька, спасибо. Спасибо. Ну, Сережки ми тоді в коментарях залишимо. Ну, вже стоя, я провірив і... Тобто ти не жалкуєш, що дав 8 тисяч за пінопласт? Я не жалкую, я тобі більше скажу. У мене ще один такий буде в цьому році робити, тому що... А, навіть коли так. Тебе, дивись, коли в тебе великий пік нагрузки в маї, допустим, да? Коли в тебе засілення основне йде, ти трусиш пчолу, постійно, кожен день прививаєшся в кілька воспиталок, то тобі, відповідно, треба багато маточників. Для того, щоб воспиталки освобождались, ти чаще міг прививатися в них, тобі треба кудись дівати маточників. Понимаєш? А коли ти вже тут заставляєш, я не пам'ятаю, чи 10 рамок, чи ну, 10 рамок, тоді вже тобі некомфортно їх, поняв? Ну, треба, щоб там 8. Ну, я зрозумів, я зрозумів. Хоча, Сережа, ми з ним розмовляли, який ти хочеш розмір? Я кажу, та, ну, 10, там, 12 рамок мені максимально хочеться. Тому, ну, я хочу ще один, во-первых, він буде запасний. Во-вторых, він в пік в оцей нагрузки, да? Коли тебе в маї нагрузка, ти. Я зрозумів, трошки розгрузить і так далі. Да, круто. Да. Санька, нагрівається спасибо. Він дуже швидко. Якщо в тебе там клац, тебе, грубо говоря, 10 минут і готовий інкубатор. Ну я тобі скажу, він і з виду симпатичний. От я так зиму так. Він і з виду такий, да, доволі да. Такий симпатичний. Я чогось негативно відносився, що він якось такий думав, ну пінопласт, він ще такий, ну, симпатичний виглядає. Це ж просто я із-за того, що на нього накладаю рамки, куча. А як ти думаєш, це ж буде по суті реклама Сережки за це відео? Він зробить мені знижку чи ні? Так, звісно. Так, це була шутка. Ну мені ця штука потрібна, це 100% класно. Я побачив. Я побачив тебе вживу. Санька, спасибо за те, що ти мені показав. Мені це було основне. І ось на кінець відео я побачив тебе. Просто ми скільки знімали, ні разу не показував, чим ти качаєш мене. Я не буду туди дуже лізти. Просто скажи, що це за медоланка в тебе. Меліса. Меліса на... Меліса 93. Да, 40, радіальна? Да, 40-20. Отлічна медоланка. Все робить без проблем. 12-вольтова. Ага. Качає 4 роки. Нічого не ламалось, ні пульти, ні де якось. Все було добре. Да. Єдине, що прийшлося на тому точку переділити, на основному, це те, що воно в двері не входило. Ну, це понятно, двері. Коротше, радіалкою ти довольний. Да, все, ми тепер і побачили, чим таке. Кривочні рамки була застраюта. Ну, це таке буває. Зато вийшла трутньова комірка, бачиш, вже можна використовувати як трутньову рамку. Так, хоча так, осталось так. Ось ще цоколя і... Так. Ну, дякую, що показав нам те, що мене цікавило. Я думаю, що багатьом ця інформація буде цілком. Ось взяв, теж ти в Харкові був. Це я взяв рівнів наробити. Я платформу в цьому році хочу заставити. Так. Що мене простояло. І це ти ув'язувати хочеш? Так. Да, в цьому році простояла, вона в мене пуста. А в цьому році хочу на акацію відтягнути і взяв ленти оці. А де брав? На Барабашово. Дорого, ні? Та
Точно, за оці два чи 470. А тут, напевно, написано. Ну, добре, це, в принципі, мене не дуже цікавить. Мене цікавило інкубатор. Дякую за екскурсію тобі, бо в нас відео вже вийшло теж на півгодини. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. Да, у Саші є свій канал, називається Олександр Харченко, Харченко, правильно? Так. Так що пішли тепер мені, відлістаєш цю листи алюмінієві. Треба ж тепер відробляти тобі за рекламу твою. Так, друзі, все, з вами був Олександр Харченко, мені вже хтось там телефонує. 40 штук? Та ну вже скільки є, так що рахуй. Все, Санька, кажи всім пока. Всім пока, всім гарної зимівлі, це саме важливо. Бережіть здоров'я. Все, пока. Дякую. Все, друзі, з вами був Іван Фабро, Олександр Харченко. До нових зустрічей. Я думаю, ця інформація буде для, ну, хто займається матководством, дуже цікава. Ну, мені особисто вона була потрібна, тому я і заїхав до Саші по справам, за листами і за інформацією цією. Все, друзі, до нових зустрічей, пока.